Ми очікували, що в цьому році відбудеться дійсно суттєвий стрибок у розвитку відновлювальної енергетики країн Східної Європи, зокрема в Україні. І даний форум навіть перевищив дещо наші очікування щодо активності, особливо щодо активності зарубіжних інвесторів, зарубіжних гравців щодо українського ринку. Дійсно багато компаній. А я хочу зазначити, що серед 400, більше ніж 400 делегатів, які брали участь у форумі, та понад 70 експонентів, які брали участь у виставці, 70% – це зарубіжні компанії, які розглядають Україну як дуже привабливий, цікавий та зростаючий ринок сталої енергетики. Це не лише відновлювальна енергетика в чистому вигляді, сонячна, вітрова, біомаса, але й сегмент рішень у сфері енергоефективності. Тому ми дуже задоволені даними результатами, впевнені, що це тренд, який вже не зупинити, розвиток і збільшення частки відновлювальної енергетики в загальному енергобалансі. Це світовий тренд і впевнені, що наступний захід, головне, щоб за цей час не відбулись якісь законодавчі зміни, які радикально можуть змінити правила гри на даному ринку. Ринок буде далі зростати стрімко, буде збільшуватись потік інвестицій в Україну, причому суттєвих інвестицій. І відновлювальну енергетику сьогодні можна дійсно назвати важливим і дуже потужним драйвером економіки. Адже будівництво сонячної електростанції – це великий інфраструктурний проєкт, який задіює багато різних галузей, багато різних сегментів, сервісів. І місце для роботи, для заробляння грошей є в таких проєктах, як для великого бізнесу, великих гравців, для середнього бізнесу, так і для малого. Тому хочу ще раз повторитись, відновлювальна енергетика – це один із тих імпульсів, який рухають економіку в сторону розвитку, в сторону оздоровлення. СЕФ 2017 завершив свою роботу, але ми вже почали готувати СЕФ 2018 і Сі-Солар 2018, які стануть новими відправними точками для розвитку відновлювальної енергетики, енергоефективності у Східній Європі.